а на Дністрі повним ходом йдуть відновлювальні роботи після великого паводку цього року. Вон там, на Молдовському березі, вже поставили на воду паром, який залетів був аж на той катер, що там ззаді, за ним. Довго вони мучилися, і вже ось він стоїть на воді, там ломами, чим кірками там все робили. Ну, врешті-решт поставили його на воду. Це залізяча. І ось незабаром воно прийде і пристане до нашого берега. Але першим рейсом, перший його рейс буде проходити от тут і зустрічатиме його сам Путін на українській стороні. Ось він, дорогенький наш Путін. Ось він буде першим українцем, який зустрічатиме перший рейс молдовського парома. Може, це станеться вже після президентських виборів у Молдові, які ось незабаром, ми не знаємо. Але факт залишається фактом. На молдовській стороні відремонтували паром, а на нашій очистили, привели в Божий вигляд. Хуйла! Слава Україні! Героям слава!